У Бердичеві відсвяткували День органів місцевого самоврядування. На другій сесії 6-го скликання вітання з професійним святом приймали працівники апарату виконавчого комітету, представники депутатського корпусу і, звісно, бердичівський міський голова. Новенькі депутатські посвідчення, записники із символікою рідного міста та побажання, аби сторінки щоденників стрімко поповнювалися замітками про виконані добрі справи, отримали у подарунок місцеві народні обранці. Василю Мазуру натомість презентували шкіряну теку та два ексклюзивних значки, один з яких посвідчував, що його володар є міським головою міста Бердичева. На адресу очільників міста надійшло чимало вітальних телеграм. Губернатор Житомирщини Сергій Рижук, голова обласної ради Йосип Запаловський, керівництво Асоціації міст України, членом правління якої, до речі, нещодавно було обрано Василя Мазура, та колеги з міст і районів Житомирської області. Усі вони побажали представникам бердичівської виконавчої і законодавчої влади, аби зусилля, що ті докладають для розв'язання проблем громади та покращення її життя, увінчалися успіхом. Себе, своїх колег та колектив, очолюваний Василем Мазуром, поздоровили і депутати Бердичівської міської ради. Лице міського голови хоче привітати всіх депутатів міської ради, всіх працівників органів місцевого самоврядування з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів, наснаги і великих здобутків на благо нашого рідного міста. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ми хочемо подякувати вас за гарну, плідну роботу та благо наших територіальних громад. Успіхів у розбудові Бердичева зичили Василеві Мазуру керівники трьох потужних місцевих навчальних закладів – медичного і педагогічного коледжів та коледжу промисловості, економіки та права. Місцеве самоврядування відзначили, то є міська громада. Сильна громада – сильне місто, а значить і країна. День самоврядування – це значить, що для міської влади, на чолі з Василем Мазуром, для нас, депутатів, треба працювати. Дуже багато роботи є в місті, дуже багато є роботи в країні. Я хочу побажати нашій владі, на чолі з Василем Мазуром, якого вже знаю 30 років, і всім нам, депутатам, плідної праці. До привітань керівників коледжів і депутатів приєдналися керівники промислових підприємств, ветеранських організацій, військові, медики, освітяни. Бажали розуміння і підтримки громади, сил і натхнення у праці на благо міста. Саме завдяки вашій наполегливій праці освіта міста Бердичева у 2010 році стала найкращою у Житомирській області. Шановні, дорогі, любі мої, навіть сьогодні прийнято було рішення на такій прекрасній святковій сесії, що ще один буде у нас дитячий садочок. І ми вдячні вам за те, що ви не даєте нам сумувати, не даєте відпочивати, а тільки працювати. І запевнюємо, що зробимо все для того, щоб таку марку тримати і далі. Гучну музичну крапку поставили у святковій частині другої сесії артисти міського палацу культури та центру позашкільної освіти. Співали про силу духу, красивих людей і любов між людьми і до батьківщини. Між виконанням музичних номерів бажали усім, хто представляє у Бердичеві органи місцевого самоврядування, міцного здоров'я, наснаги і віддачі в обраній професії. Тільки тоді, впевнені, Бердичів квітнутиме.